Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. І зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Добрий день. Вітаємо вас, пане Юрію. Доброго дня, вітаю. Ми з 12-ї години анонсуємо з вами розмову, говоримо про те, що ви будете в нашому ефірі, і розкрити всі деталі цього нападу. Тож давайте поговоримо якомога детальніше про те, з чим ми мали справу. Ми вже знаємо, що різні типи ракет, і головне питання, яку тактику обрав ворог, чи вдалося йому досягнути якоїсь мети, наскільки це для нас було несподівано все. Ну, тут тактику навряд чи сильно зміниш. Масований ракетний удар, він на той масований, щоб роззосередити нашу увагу, щоб завдати якомога більше шкоди, щоб побільше ракет пролетіло до своїх цілей, які вони собі намітили. Ну, цілі цього разу, бачите, теж об'єкти і критичної інфраструктури, можливо, інші об'єкти, які ворог собі спланував уразити. Атакували з різних сторін, різними типами. Це літаки з стратегічної, дальньої та тактичної авіації, такі як Ту-95, Ту-22М3, Су-37. Ось Су-35, перепрошую. Так само кораблі три носія калібрів з Чорного моря, ну і ракети С-300, а також і шахеди. Загалом 81 ракета, із них 48 крилатих ракет, які спроможна збивати наша протиповітряна оборона, а ті засоби, не сама протиповітряна, а саме засоби протиповітряної оборони, які є в нас на озброєнні, спроможні збивати. Передусім це крилаті ракети. Із 48 знищено 34. При такому масованому ракетному ударі, як ми бачимо сьогодні, з різних сторін, різними типами ракет, це доволі таки непоганий результат і чимало врятовано об'єктів і, можливо, людських життів. Тому дійсно робота нашої протиповітряної оборони дійсно захоплює і дійсно треба подякувати нашим людям. Те, що ще 8 ракет, які були запущені з літаків Су-35 з південних регіонів, які атакували передусім наші засоби протиповітряної оборони, це Х-31П та Х-59, вони не досягли своїх цілей, було зроблено протидію, то їх теж можна внести в актив того, що, власне, їм не вдалося їм досягти своєї мети. На жаль, маємо ось ці ракети «Кинжал», маємо ракети С-300 та ракети Х-22, у вигляді так вогневих засобів росіян, які ними завдають ударів. На жаль, не можемо ми поки що протидіяти цим ракетам, тому що це фактично ракети, які летять по балістичній траєкторії і не маємо засобів. Очікуємо і «Самп-Ті», і «Петріот», але і тут це теж не панацея, так як таких засобів потрібно доволі таки багато, щоб захистити територію України. Ми просто зараз якраз відбій повітряної тривоги у місті Київ. Можемо продовжувати нашу розмову. Вперше, давайте більш детально зупинимось на кинджалах, бо вперше настільки масово росіяни використали їх. Який зиск, як ви вважаєте, скільки їх в Росії може бути? Скільки коштів прилетіло, можна сказати, з Росії в Україну сьогодні? І якими засобами, окрім патріотів, ми можемо збивати ці кинджали? Ну, тут теж забігати наперед не можна, тому що треба, по-перше, спробувати це зробити, так? Мені здається, що простіше літаки десь там знищити, ніж збивати, от, власне, кожен раз. Так само питаються, чи можемо ми з патріотами збивати ракети С-300? Ну, якщо у них їх, цих ракет тисячі, так, до 7 тисяч була інформація. Ну, очевидно, що краще знищити пускові установки, звідки вони їх запускають, і таким чином вирішити в 100 разів простіше цю проблему. Чи здатні збивати західні системи? Ну, тактико-технічні характеристики цих комплексів кажуть нам про те, що здатні збивати балістичні ракети, але пускова може ця установка зробити на відстані до 40 кілометрів. Ну, тепер можна приблизно прикинути, скільки нам потрібно таких систем, щоб перекривати територію України. Ну, принаймні, певні об'єкти, певні стратегічні напрямки можна буде перекрити. Так як ми знаємо приблизну кількість, яка нам має надійти, це кілька батарей і Patriot, і Самп-Ті. Тож, я думаю, вище військове керівництво буде вирішувати вже безпосередньо, коли будуть вони на місці, де і що буде посилено. Таким чином, кинжал, чому вони, ви кажете, застосували? Ну, це ракети, які є найрідкісніші, так, в Росії, їх є мало.
На жаль, вони ще, мабуть, можуть їх виготовляти, але такі ракети не виготовляються дуже швидко. І за крайньою інформацією було до півсотні в них таких ракет ще, і зараз використовано 6, це, ну, фактично вперше за цю війну використано таку кількість саме кінжалів. Швидкісна, високоточна зброя, тут без варіантів. Тому, коли от оголошується повітряна тривога і летить МіГ-31, щоб всі тепер розуміли, що це не просто так може прилетіти. Пане Юрію, але от останні тижні, фактично місяці, ми щодня перебуваємо під повітряними тривогами через зліт з території Білорусі саме цих МіГ-31, які є носіями цих кінжалів. Чи означає це, що пуски цієї ночі кінжалів відбулись з території Білорусі? І ще ми знаємо, що на Житомирщину прилетіли шахеди і теж влучили в об'єкти критичної інфраструктури. Чи була цієї ночі атака якимись засобами саме з території Білорусі? Ні, власне, кінжали, атака проводилася з Рязанської області. Тому з Білорусі не зафіксовано. А шахеди по Житомирщині, які летіли? Шахеди зараз немає точної інформації, мабуть, ні. Ще хочеться уточнити про ці ракети, про які ми почули, мабуть, вперше. Багато хто з глядачів Х-31П та Х-59. Головнокомандувач Залужний написав цікаву фразу, що внаслідок організованої протидії ці ракети не досягли цілей. Що це за ракети? І куди вони цілили? Яким чином ми відвели цю загрозу? Пане Юрію? Зараз спробуємо. О, вже чуємо. Добре. Так, власне, я вже згадав про це, що ці ракети з південного напрямку летіли з літаків Су-35. Це керовані авіаційні, не крилаті, а керовані авіаційні ракети, які ворог запускав саме по південних областях нашої держави. Ну, передусім, цими ракетами ворог намагається уразити наші засоби протиповітряної оборони. Є певні моменти протидії, які можна зчиняти. Ну, одна з них – це просто вимикаючи станції, так, ракети втрачають, скажімо, ті Х-31П, як протирадіолокаційна ракета, так, вона летить на сигнал, який видає радіолокаційна станція. От таким чином, якщо вимкнути її вчасно, своєчасно, це називається теж протидія. Один з таких методів, от я вам щойно озвучив, і ракета просто самоліквідовується або попадає не туди, куди цілила. Повітряна тривога в центральних областях тривала аж 7 годин. Мабуть, це найдовша від початку Великої війни. Можете поправити, якщо ні. Чому настільки довго вона тривала і яку тактику вони використали? В принципі, чому так довго вона тривала, ця тривога? Тривога триває відповідно до того, які є загрози на цьому напрямку. Якщо знищено, допустимо, всі крилаті ракети там, чи там літаки, там, що може бути повітряною ціллю, є ще шахеди. Шахеди, ви знаєте, швидкість у них приблизно 150 км на годину. Можуть вони летіти навіть по колу. Як маршрут їм задали, так вони можуть летіти. Для чого це робиться? Щоб розосередити увагу ППО і долати систему ППО. Йому треба доволі таки багато часу. Ну, це фактично так, швидкий рух автомобіля. Так, можна, ну, 150 км на годину. І можна собі, ну, прорахувати по часу, якщо в нього є запас пального, то поки його не знищать, буде в тих областях повітряна тривога, загроза. Якщо він не один, то зрозуміло, що буде в кількох областях. Ми ще говорили в нашому ефірі з представником Львівської обласної військової адміністрації. І він заявив, що поки не знає тип ракет, яка влучила у будинки, де загинуло 5 людей. Чи відомо наразі, який саме тип ракет влучив у житлові будинки? Тут по типах ракет і по ураженнях треба все ж таки до військово-цивільних адміністрацій звертатися, тому що у них є комунікація, і та, яка повинна йти. Не можна всю інформацію, яка є по ураженню цілей, ну, видавати публічно. Тобто має бути певний фільтр для того, щоб ворог не отримав тих даних, які він може отримати. Що стосовно цього, тут, я думаю, більш коректно заявлять люди, які є на місці, які можуть знайти і уламки самої ракети, там є спеціалісти, безумовно, які можуть знайти і двигун від неї, і чітко ідентифікувати, яким саме типом, з якого засобу було завдано удар.
Багато тижнів росіяни накопичували ці ракети перед атакою, яка відбулася вночі. Чи є в нас інформація, що Росія може повторити найближчими днями щось подібне? Чи наразі ми маємо інформацію, що ракети вичерпані і їм знов потрібно кілька тижнів для того, щоб їх накопичити? Ну, бачите, весь стратегічний запас, який в них був, такий потужний, вони от восени і взимку використали. Ми маємо інформацію, до сьогоднішнього удару ще не підрахували, 650 дронів і 600 дронів камікадзе і 650 крилатих ракет тільки знищено протиповітряною броною. Додайте ще сюди, туди і сюди по 20%, будете мати приблизну кількість випущених усього ракет. Це говорить про те, що ворог доволі багато витратив на війну з нашою критичною інфраструктурою, скажімо це так, тому що це з 11 вересня почалося з Харківської ТЕЦ, і потім пішли дрони вже всередині вересня, і приблизно зараз начебто затихло до сьогоднішнього дня. І таким чином можна собі припустити, що ворог дійсно робить ті більші паузи, бо виробництво є, воно триває. На жаль, так, має він можливість, ворог, отримувати певні ті технології, можливо, і третіх країн, тому що санкції оголошено. Якщо санкції запрацюють на 100%, навряд чи вдасться окупантам виготовляти і калібри, і Х-101, і Іскандер, і ті ж самі кінжали. Тому що ракети технологічні коштують мільйони доларів, величезні суми. Ну, річ зараз в Росії не в грошах, а в кількості. Саме в дефіциті. Пане Юрію, але все ж таки, чи є загроза найближчими днями такої масованої атаки? Ну, бачите, тут важко сказати, загроза завжди буде. Завжди буде, і треба дотримуватись і посилюватись. Повітряні сили, от прийшов зараз удар, так, зараз міг злетівши, одразу в готовності. Зразу все перезаряджається, жодного попуску. 24/7 люди працюють. Зрозуміли, почули. Дійсно, наші повітряні сили зараз одні з найпотужніших і найдосвідченіших. І в Україні, навіть в країнах НАТО. Ну, і велика подяка від кожного українця за захист нашого українського незалежного неба. Дякую. Дякуємо. Дуже. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, з нами був на зв'язку.